Для компанії «Нерватом» не Все буде Україна. Єдині новини у центрі подій. В столиці сирена, і тоді усі ми вирушаємо в укриття. Це вже відбулося двічі під час нашого марафону. Щонайменше тричі лунали, направду, нині сирени. Наші колеги нині зранку так само продовжували ефір. Ну, ви могли відчути і почути достовірну і чесну інформацію про те, що відбувається навколо України. Камера пішла. Війна мене застала якраз в цій студії з самого ранку. Взагалі це була не моя зміна. Я мав просто вийти на заміну, замінити колегу. Це мало бути 3 ефіри по 5 хвилин. І замість цих 3 ефірів новинних, я опинився в студії на 4,5 години, без можливості вийти в туалет, без можливості щось поїсти, тому що почалася так звана спецоперація. Тріндець першого дня війни – це те, що новини з'являлися швидше, ніж ми їх встигали давати в ефір. І в мене так вийшло, що один з перших сюжетів я зробила, і перше включення було моє. Мені завантажили якийсь текст в телесуфлер, тупо накидали, що де обстрілювали. Я стою з якимось папірцем, щось читаю з телефона. А мені здавалося, що я влаштувала в ефірі паніку і істерику, що ще зараз глядач всі втіть кучуть з країни. А росіяни зараз б'ють по Україні, але є бажання зберігати спокій. Це ініціатива медіагруп. І, в принципі, з того, що я знаю, це мировий якби, історія, це унікальний случай, коли, в принципі, медіагрупи, які конкуренти, але вони змогли об'єднатися і працювати як одне ціле просто ради перемоги. Ну, тобто, це унікальний случай. Я просто не знаю, де ще в світі таке можливо. Спочатку марафон робили 4 медіагрупи: Starlight Media, 1+1 Media, Медіагрупа Україна та Інтермедіагруп, а також державний телеканал Рада. Ну потім нас стало більше. З 1 березня до марафону приєднався і суспільний мовник, ЮА Перший. Як ви знаєте, марафон мовить цілодобово, 24 години на добу. Тож так редакції і поділили проміж собою. Виходить в ефір по черзі. Вначале мы еще и страховали друг друга. Получалось, что слот, грубо говоря, 5 часов, но все равно на следующие как бы, свои 5 часов или там 6 группа дежурит небольшая, потому что ну, в случае вылетает сигнал, у кого-то ну, что-то пропадает, мы должны были подхватить и продолжать эту работу. Коли в нас з'явився марафон, коли декілька телеканалів об'єдналися, це було вкрай важливо саме тоді, тому що ми видихалися. У нас були якісь третя чи четверта доба без зупину взагалі. Це було нон-стоп. Ну, тобто, знаєте, коли ми працюємо, оре сирена. Але коли вже тоді прилетіло по вишці, коли тут рядышком було так досить гучно, ми замахались і оборудували студію там у нас внизу. І це було дуже прекрасно і красиво. От за цією двері у нас от закрита монтажна апаратна була. Тут у нас 6 монтажок стояло. Тут ви бачите, ми вже трохи так навіть причепурили. Заходимо, запах сирості, звісно, нікуди не дінешся. От, собственно, наша первая комната, наш маленький лофт. Тут, в общем, во время эфира даже спали. Тут вот ведущий. Проходите, проходите. Тут вот камера. Політичних чи будь-яких інших стосунків. Після перемоги ми з усім розберемося. Зараз ми повинні бути як долоня, яка зібралася в кулак і дає по зубах росіянам. Зараз. Бачите, я хвилююся, коли... Я говорю, мы месяц назад вышли с канала только. На субботу мы закончили субботу слово ночью. Утром утро провели. И все, мы тут и остались. Вот нас 5 человек, мы сами гримируемся, сами пляшем. Я живу в Бучі, в приватному секторі.
По прямій це десь 2 кілометри від Гостомельського аеропорту. Лупасили по ньому, звісно, в першу чергу. Я, як політичний журналіст, розумію, що це означає, тому відразу розбудили дітей. Мій дружина з дітьми виїхала на Західну Україну, а я вернувся до Києва, тому що в мене робота тут, треба щось робити, я журналіст. І я приїхав на канал. Ось він мій маленький легендарний диванчик. Я купив собі 2 комплекти постелі, один можна, якраз він трошки короткуватий, звісно, от дивіться, так, трошки я не завжди зможу на ньому витягнутися, але є можливість і в такій позі мене зняти, ніхто ще свободу, ведучого свободи слова не знімав, лежачи на дивані отак от, в костюмі. Як бачите, я обживався. У мене є тапочки, у мене є гантелі, які я зранку тягаю, ковдра, якою я спочатку вкривався. І спасибо нашій службі безпечності, яка не знає, якими путями, через яких людей, де вони достали нам пакет носков, пакет футболок і немножко труселей. І це був самий дорогий подарок на той момент. Повернувся я до Бучі жити десь аж під кінець травня. І то я тепер наїздами такими, тому що інколи буває таке, що нічні зміни чи дуже ранкові зміни, комендантська година, транспорт не ходить, то я тут і далі за звичкою підживаю. Пролетіла міна і вона зруйнувала таке господарське приміщення Бучанського парку. І там був прапор, він напевно висів там. І він лежав на землі так в осколках, і ну як так, прапор Бучі моєї так валяється. Я його забрав звідти. Якщо Бучанському музею раптом треба буде прапор Бучі, посічений осколками російськими, то він у мене є, я його бережу. У нас тут навіть з котиками поприїжджали. Це ви на роботу сьогодні, так? Тут мої колеги прям жили, тому що були, наприклад, хлопці, котрі з Ірпіня, і в них не було взагалі можливості потрапити додому. Вони тут жили місяцями, так що ну, це було нормально, коли ти приходиш в Нізрум, наприклад, зранку, приїжджаєш з дому, а твої колеги виходять з душу тут з зав'язаними рушниками, там, в тапочках чи в шортах. Ми, правда, там, кажу, їли разом, спали разом. Мились разом, ну тобто все якось отак от було в спільному казані ТСН. Однією з умов ведення марафону від медіагруп – це навіть якщо в регіоні, де знаходиться медіагрупа, лунає повітряна тривога, марафон не має припинятися. Тобто у вас має бути змога включити якийсь відеоролик і дуже швидко прибігти в сховище. Було дуже складно владнати емоції, і це не тільки про початок війни. Я пам'ятаю один з ефірів, напевно, коли не зміг себе стримувати. Це, здається, це було 8 квітня, коли росіяни обстріляли залізничний вокзал в Краматорську. Загинули люди. Багато дітей загинуло, багато дітей втратили кінцівки. Ця історія дуже сильно мене вибила. Плюс до того, в мене 8 квітня був день народження. Ну, це відчуття, що ти маєш святкувати, в тебе має бути нормальне життя, а замість цього ти стоїш в прямому ефірі, і ти маєш мільйонам людей розповідати про жахи, які відбуваються навколо нас. Страшні історії. І не просто розповідати, цього недостатньо. Ми не можемо засмучувати людей, ми маємо їх підтримувати. А от дійсно шукати слова, які би дозволили людям, незважаючи на всі ці ужаси, продовжувати і жити, і боротися, і чинити спротив російської окупації. В мене не було розгубленості. Я знала, що я роблю, в мене було чітке розуміння. Для чого ми тут, що ми тримаємо інформаційний фронт, що ми протидіємо зараз пропаганді, ми маємо зараз інформувати про те, що насправді відбувається, тому що дуже величезна кількість фейків просто лізла з усіх, усюди, з усіх телеграм-каналів. Люди тоді ще не розібралися, кому довіряти, кому не довіряти. І, відповідно, телевізор, радіо і, зокрема, єдиний марафон, він став таким собі, ну, як фільтром для багатьох фейків, щоб все-таки ну, мати інформацію і розуміти, що відбувається в Україні. Не було проблеми ведення, але була проблема оперативної підготовки, тому що ну, ми не заточені як телеканал під інформаційне мовлення таке багатогодинне. Але і це не проблема. Проблема – стан психологічний, в якому тоді всі перебували. От я
не пам'ятаю зовсім перший ефір. Взагалі. Я не пам'ятаю ні гостей, ні тем, ні якихось вражень таких ефектних у мене не залишилося. Я пам'ятаю, що я добре зробив свою роботу, наскільки я її міг тоді робити добре. Але спитайте мене зараз, що там було, я не відповім. Було прийнято рішення, що абсолютно вірно, але якщо не буде, що після прильотів енне кількість часів ми не говоримо місце прильоту. Ну, это те ошибки, которые были допущены в начале, которые, к сожалению, справляются кровью. Потому что в начале такого не было. В начале, ну, понятно, мы первый раз как бы в условиях войны, да. Вот. А потом, да, мы вышли на определенные правила работы СМИ в военное время. Війна – це час більш чітких команд. Я почала знімати коротші відео. Дуже часто є моменти, коли ми знімаємо з оператором паралельно. Я знімаю на телефон, він знімає на камеру. В нас стало менше часу. Ми намагаємося менше часу проводити в небезпечному місці, але відпрацювати так само ефективно. Журналістика війни – це коли ми вимушені знімати те, що ми найменше хочемо бачити. Другу ніч я ночувала в метро, у нас був ефір, починалася комендантська година. Для того, щоб мати змогу виходити в ефір, в мене був павербанк, в мене був телефон, і я вирішила, що я залишусь з людьми. Це означає, що я зможу вранці розказати, як люди пережили ніч в метро. Якщо ми виходимо в ефір вночі, я можу розказати, як ми тут живемо, тому що ми ніколи так не жили. Вітаю. Ну, зараз дійсно знаходимося на метро Поштова площа. Тут проходить не так багато людей, але люди переважно йдуть з речами. І коли ми запитували їх, куди саме вони рушають, то казали, що зараз вони планують їхати до метро Хрещатик або метро Арсенальна, тому що там трохи глибше. Дарина, одна з перших в перший день війни, вмикалась тоді з центру Києва, з Хрещатика, і паніки не було у людей. Ні, я б не сказала, була паніка. А в тебе? Ну, в мене не було, тому що ми до цього готувалися, а в людей була паніка. Да, я пам'ятаю, вже це було 6 ранку, а люди вже стояли з валізами біля цього, біля входу до метро. І далі ми йшли, і люди вже їх з роботи повідпускали. Ну, це вже було ближче до 7, але була паніка серед людей. Сенс новин, сенс марафону в тому числі. В спільному проживанні війни. От, наприклад, діти. Діти ніколи новини не дивилися. А тут мене діти в метро впізнають. Я розумію, що те, що ми їм говорили, було для них вкрай важливо. Тобто людям важливо, щоб були ці новини. В нас була і залишається дуже важлива місія. Знаєте, от коли от ти можеш бути просто собі лікарем, все життя ти там виписуєш таблетки, дивишся горло, але от перед тобою лежить поранена людина, і ти розумієш, чому ти став лікарем. От 24 лютого – день, коли ти розумієш, чому я стала журналістом. Я мріяла про те, щоб взагалі ця вся ситуація змінила нас ментально, щоб все-таки українці якось більше прагнули об'єднуватися, більше хотіли підтримувати один одного, а радіти успіхам, а не лише в якихось важких ситуаціях підставляти плече. Під час ефіру пролунала повітряна тривога, всіх загнали у сховище, а я була на виїзді. Ні, я про це не знала, мені кажуть, ні, ефіру зараз нема, ми сидимо у сховищі. А люди це сприйняли, вони зрозуміли, що це повтор ефіру, і вони подумали, що Київ здали. Київ здали, Банківську розбомбили, Майдану Незалежності немає. Тобто люди ніколи не уявляють собі щось хороше, вони уявляють найгірші варіанти. Я доїхала до Майдану Незалежності, тоді ще метро працювало. Я просто виходила на Майдан Незалежності і показувала. Це Майдан Незалежності, це стела Незалежності. Там далі Банкова, там урядовий квартал. Там тихо, там все нормально. Я зараз стою на Майдані Незалежності. Ось ходять люди там. Тобто ми показували, що Київ не розбомбили. Історія не завершилася. Вона в процесі. Не думаю, що можна зафіксувати цей стан. Ми перебуваємо в постійному русі. Це дуже швидкий рух. Ми не встигаємо рефлексувати те, що відбувається дуже часто. І сказати, що змінилися і стали тепер такими, ні, тому що на завтра ми будемо вже іншими. Але мені здається, що якщо узагальнити якимось одним словом, то ми всі серйозно подорослішали за цей час. Для багатьох єдині новини були таким лакмусовим папірцем, що все добре.
що все в країні ще все працює. Коли, в принципі, було незрозуміло, що відбувається, ну, новини є, телебачення працює, значить все окей. Виникла масштабна пожежа, в якій... Вікторія, поясніть, що трапилося взагалі? Чи можеш ти продовжувати ефір? А перепрошую, ні, зараз настався обстріл, вимушена сховатися. Вибачте.